Святі, одноістотні, животворні і нероздільні Тройці, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в ровах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в ровах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в ровах життя дарував. Славу вечним Богу, і на землі мир, в людях благовоніння. Слава во вечних Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Слава вечних Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мені сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Боже, Боже мій, до Тебе від освіт колину. Запрагнула Тебе душа моя, як багато разів до Тебе тіло моє. Земні пусті, непрохідні, безводні, отак у святині явився я Тобі, щоб видіти силу Твою і славу Твою. Молодша милість Твоя, ніж життя, губи мої хвалитимуть Тебе. Отак благословитиму Тебе в житті моїм, і в імені Твоїм піднесу руки мої. Як туком і мастю, нехай наповниться душа моя, і губами радости похваля Тебе, уста мої. Коли я згадував Тебе на постелі моїй, на ранішніх молитвах вдумався я в Тебе, бо Ти став помічником моїм. І під покровом крил Твоїх возрадуюся, прилипла душа моя до Тебе, мене ж пригорнула десниця Твоя. Вони ж надармо шукали душі моєї, увійдуть у безодній землі, будуть віддані в руки меча, Тобі чули сіл будуть. А цар возвеселиться в Бозі, і похвалений буде кожний, хто кланяється ним, бо загороджені уста тих, що говорять неправду. На ранішніх молитвах думав звався я в Тебе, бо Ти став помічником моїм. І під покровом крил Твоїх возрадуються, прилипла душа моя до Тебе, мене ж пригорнула десятниця Твоя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Відночили не дух наш до Тебе, Боже, бо світлом є повеління Твої. Навчи нас, Боже, правди Твоєї, заповідей Твоїх і виправдань Твоїх. Просвіти наші духовні очі, щоб ми не заснули в гріхах на смерть. Віджене всяку мряку від сердець наших. Даруй нам сонце правди і охорони життя наше знаменням і печаттю Святого Твого Духа. Направ стопи наші на шлях мирний, дай нам бачити ранішній день у радості,
щоб ми тобі засилали ранішні молитви по твоєї володіння і твоєє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Господи, явився нам, благословен, хто йде. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я. Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Господи, явився нам, благословен, хто йде. Знявши пречистеє тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і ароматами в гробі новім покривши положив, та по трьох днях воскрес єси, Господи, даруючи світові велику милість. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив блистінням Божества. Коли живо мерлих із глибин воскресив ти, всі сили небесні взивали, життя давче Христе Боже на славу Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, подвигом добрим змагався ти страстотерпших Христові Юрієві рою, і мучителів виявив ти нечастя, і як жертву благосприятливу приніс ти себе Богові, тому і венець перемоги прийняв ти, і молитвами твоїми святи, ти всім подаєш про грішень прощення. Повсякчас і навіки вічні. Амінь. Миром носицям жінкам при гробі ставши ангел промовляв. Миро для мертвих ходиться. Христос же явився тлідно невідладним. Хваліть ім'я Господнє, хваліть раби Господа, раби Господа, алілуя, алілуя, алілуя. Стоячи в храмі Господнім у дворах тому Бога нашого, Бога нашого. Твоє во віки пам'ять твоя з роду в рід, роду в рід, алілуя, алілуя, алілуя. Благословен Господь Оціону, що живе в Єрусалимі, в Єрусалимі. Дійтеся Господові, бо він благий, алілуя, бо навіки милість його, алілуя, алілуя, алілуя. Утверди землю на водах, бо він благий, алілуя, бо навіки милість його. Від ворогів наших, бо він благий, алілуя, бо навіки милість його, алілуя, алілуя, алілуя. Свого віду теся Бога небесному, бо він благий, алілуя, бо навіки милість його. Величаємо тебе, страстотерпче святе Юрію, і шануймо чесні страждання твої, що за Христа перетерпів єси. Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Величаємо тебе, страстотерпче святе Юрію, і
шануймо честя страждання Твої, що за Христа перетерпів єси. Пролили кров їхню, немо воду. Величаємо Тебе, страстоте пресвятию Борю, і шануймо чесні страждання Твої, що за Христа перетерпів єси. Пам'ять про праведника буде вічна, лихої слави він не лякається. Величаємо Тебе, страстоте пресвятию Борю, і шануймо чесні страждання Твої, що за Христа перетерпів єси. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, страстоте пресвятию Борю, і шануймо чесні страждання Твої, що за Христа перетерпів єси. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже. Величаємо Тебе, страстоте пресвятию Борю, і шануймо чесні страждання Твої, що за Христа перетерпів. Ще і ще в мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо благословилося і прославилося пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Любов'ю владичицю розпалені все блажене Юрію, мужно і мудро зруйнував ти скарби обмани, і на судищі Христа сповідав преславний мучнику і переможцю. Христа Бога моли дарувати нам велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому
души сторон, но нас линдя божественных заповедей. Три преславный побожно роздався богатство у Богим, і замість нього придбав славу Христову. Тому прийшов на подвиг з надією, і на чашки болі мукою горію, і спільником бути стражданням безстрасного з Христа і воскресі. Причастившись Його царства, за нас нині молися. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Отче Христа Бога нашого, від Тебе воплотився, пізнали Богородице Діво, єдина чиста, єдино благослова. Тому безперестанно оспівуючи, Тебе величаємо. Відюності моєї вельми воюють зі мною пристрасті, але Ти сам спасе мій, захорони мене і спаси. Ненависники Сіонду, ви будете засоромлені. Господом, бо як трава від вогню всохнете. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Кожна душа живиться Святим Духом і чистотою пишається, і таїнственно просвітлюється єдністю Святої Тройці. Будьмо уважні, мир всім, премудрість будьмо уважні. Праведник як пінік, розсвітає, як на Ливані вироста. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть.
праведник, як фінік, розцвітає, як кедр на Ливані виросте. Господи, помолімося. Господи, помилуй. Бо Ти святий се, Боже наш, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хвалити Бога у святинях Його. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хвалити Його у твердій сили Його. Всяке дихання нехай хвалить Господа. І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога, молім. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаємо святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь, нічого нема схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на покрівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтесь тих, що вбивають тіло, і потім більш нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятись, бійтесь того, що вбивши, має владу вкинути у пекло. Так, кажу вам, того бійтесь, хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги, та ні один з них не забутий у Бога, а навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартніші за багатьох горобців. Слава Тобі! Воскресіння Христове видівши, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святеє воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Ти бо єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє іменуємо. Прийдіть всі вірні, поклонімся святому Христовому воскресінню. Ось бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа.
воспівуємо воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть зруйнував. Помили мене, Боже, по великій милості Твої і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. О, беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди перед мною. Проти тебе єдиного я згрішив, і перед тобою зло вчинив. Той правий ти в словах твоїх, і переможеш, коли буде судити. Це по беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відвернене лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Божий Духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і духом владичнім утверди мене. Кажу беззаконним, дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І спав мене від вини крови, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить про справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо як би Ти жертви захотів, дав би я та все палення немиле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиреним Бог не погордить. Ущасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здивнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобає собі жертву правди, приношення всепалення тоді положить на вів твар твітецію. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Молитвами святих апостолів, милостивий очисте, множество прогрішень наших. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Молитво ради Пречистої Богородиці, милостивий очисте, множество прогрішень наших. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, і по множеству щедро Твої, салай беззаконня моє. Нині вся вселена просвічується промінням страстотерпця, а Христова Церква прикрашена квітям. Кличе до Тебе, Юрію, угоднику Христовий і заступнику найщиріший, не переставай молитися за нас до Господа. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, навідайся до світу Твого ласкою Твоєю і милосердям. Підійми знамено християн і пошли нам Твоє багате милосердя, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і все Діви Марії, силою чесного і животворного Христа, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого і славного пророка, претечі і хрестителя Івана,
святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, Атанасії Кирила, святого отця нашого, Миколая Мирликійського чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Методія, святого благовірного і рівного апостольного великого князя Володимира, святого священомученика Йосафата, святих славних і переможних мучеників, преподобних наших Антонія і Теодосія Печерських та інших преподобних і богоносих отців наших, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, і святого великомученика, побідоносця і чудотворця Юрія, якого сьогодні пам'ять торжественно звершуємо, і всіх святих молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Благодатью і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Розквітнула пустиня, неплідна церква невірних, не молі. Я, Господи, після приходу Твого, сій же утвердилось моє серце. Святий великомученицю Юрію, моли Бога за нас, увінчаний вінком страждання славний Юрію, моли визволителя Бога, щоб спасти всякої напасти тих, що побожно призвають тебе, святий великомученице Юрію, моли Бога за нас, багатим сяйвом освітлений, премудрий Юрію, біжене сумну скорботу і пітьму пристрасть від нас, що з вірою прославляємо тебе. Святий великомученик Юрію, моли Бога за нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Тверди у надії у любові, обороняйте себе вірою Юрію, і силою Христовою укріпишись, ти доську оману подолав. Прийдіте, пиймо питьо нове, не з каменя безплідного чудодієне,
palene tlinja, žerlo vitočenes robu Hristom, jakomu utvrđujemos. Ще в мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими помінувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо Ти Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Мужні у боротьбі, Ти силою побожності знищив оману, безбожників мученику і подолав зухвальство ворогів, палаючи завжди божественною любов'ю. Ти загасив безбожну лютість мучителів, тому як достойно нагороду за муками. Ти прийняв вінець і подаєш зцілення тим, що з вірою звертаються до тебе. Страстотерпче, Юрію, моли Христа Бога дарувати прощення гріхів тим, що з любов'ю святкують пам'ять Твою. Роздавши всім земне багатство на землі, мученику премудрий, Ти успадкував Твоїм трудами небесне багатство, хрестом чесним, як бронею одягнув. І ним посоромив учителів зухвальство, тому молитвами Твоїми подаєш божественні дарування тим, хто просить Тебе і благодіяння цілень. Страстотерпче, Юрію, моли Христа Бога дарувати прощення гріхів тим, що з любов'ю святкують пам'ять Твою. Богородицю і Матір Світла в піснях звеличаємо. Величаємо, душа моя, Господа, і возрадувався дух мій у Божій спасі моїм, чеснішу від херовимів, і не
незрівняно славнішу від серафімів, що без затління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Бо він зглянувся на покору слугині твоєї, ось, бо віднині облажатимуть мене всі роди, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отміння Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Велике, бо вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його, милосердя Його з роду в рід на тих, які бояться Його, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отміння Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Могутніх скинув з престолів, підняв у гору смиренних, наставив благами холодних, багатих ще відіслав з порожніми руками, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отміння Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отміння Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Безначального Отця, Син Бог і Господь, воплотившись від Діви, нам з'явився, щоб просвітити у тьмі сущі, зібрати воссіяних. Тому ми всехвальну Богородицю величаємо. Святий великомученику Юрію, моли Бога за нас, невпинно моли Бога за нас, що прославляє тебе як Христового мученика,
що переміг мучителя і прогнав духів лукавих, як оборонця неси пущого доступника певного, святий великомученику Юрію, моли Бога за нас. Відплату за страждання щедро дарував тобі, владика всіх. Тому, коли стоїш перед ним сміливо, як мученик, охороняй тих, що радістю призвають тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічі. Амінь. Свята скинія просвітила тебе пречиста, бо як у ній містилися великі святості старого заповіту, так і ти безпочаткове слово в утробі твої умістила і тілесно його породила. Світися, світися, Новий Єрусалиме, слава Господня на тобі посіяла. Ликуй нині і веселися, Сіоне. А ти чистая красуйся, Богородице, восстанням рождення Твого. Ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими опомнянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, Тебе, Бог, хвалять усі небесні сили, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Як весна засяяло нам світле владиче, владичне божественне воскресіння, підносячи під нас від землі до небесної Пасхи, разом з нею сяє нам світлосайна пам'ять всехвального мученика Юрія, яку ми радісно святкуємо, щоб сподобатися нам божественної благодаті від Христа Спаса. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Як світлоносне сонце страстотерпця Юрію, ти просвічуєш зорями чудес усе творіння, тому святкуючи твою пам'ять, оспівуємо воскреслого з гробу Христа, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Послухайте, жінки, голос радости, переможеш адського мучителя, від якого прийшов смуток. Світ підняв і сління, біжіть і благовістіть моїм друзям, що я радістю хочу просвітити моє створіння. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Господа з небес, хваліте Його на вовишніх. Тобі подивіться. Є пісня о Боже, хвалите Його, всі ангели Його, хваліте Його, всі сили Його, тобі подобає пісня Боже. Хваліте Його сонці і місяцю, хваліте Його всі звізди і світло.
Хваліть Його небеса небес, і вода, що вище небес, нехай восхвалять ім'я Господнє. Бо Він сказав, і сталося, Він повелів, і творилося. Поставив їх повік і повік віку, повеління поклав і не минеться. Хваліте Господа землі, змійці безодні. Вогонь грать сніг лід, бур'яний вітер, що виконують слова Його. Гори всі холми, дерева плодно, снігіці кедри. Звірі всяка скотина, гаді птиці пернаті. Царі землі, всі люди, княжі, всі судді землі. Юнаки і дівиці, старші з молоддю, нехай восхвалять ім'я Господнє, бо вознеслося ім'я Його єдиного. І сповідання Його на землі, на небі підеме рід люди свої. Пісня всім преподобним Його, синам Ізраїлевим, людям, що наближаються до Нього. Заспівайте Господову пісню нову, хваління Його церкві преподобні. Нехай возвеселиться Ізраїль тим, хто Його створив, і сини сіонські, нехай возрадуються царем своїм. Нехай хором прославляють Його, при тимпані псалтири, нехай співають Йому. Бо благоволить Господь людям своїм, і піднесе покірних на спасення. Восхваляться преподобні у славі, і возрадуються на логожа своїм. Слава Божа в гортані їх і мечі, з обох сторін гострі в руках їх. Учинити виплату між народами і покарання між людьми. Зв'язати царів їх путами, а славних їхніх оковами залізними. Учинити над ними суд написаний, слава ця буде всім преподобним Його. Хваліте Бога у святинах Його, хваліте Його у твердині сили Його. Хваліте Його за владі чини Його, хваліте Його за пішнотою величі Його. Прийдіть усі, що все святкове світло, славне воскресіння торжествували. Знову святкуємо торжества Юрія Мученика, і увінчаємо його весняними квітами, як переможця, щоб його молитвами одержати нам визволення від усіх скорбот і гріхів. Хваліть його у ласі трубнім, хваліть його на псалтирі і гуслях. Всього тебе приніс ти як жертву благоприємну і пречисту, як все пліддя живе і удоухотворене, Богу, який дав тобі блажене життя і вічне, тому став ти молитвенником найтеплішим, визволяючи від борості, що з вірою призначають і оспівую тебе, мученику Юрію. Хваліте його на тимбані і хороводі, хваліте його на струнах і органі. На гасіння ти виростав старанно слово,
посіяне в чисті душі Твої, Йо Ти примножив болями страждань і будуче покладеним у небесних житницях, знайшов нетлінну насолоду, ним же нині насичуючись блаженний, Твоїм до Бога молитвами спасай тих, що з вірою оспівують Тебе. Хваліть Його на кимвалах милозвучних, хваліть Його на кимвалах велегласних, всяке дихання нехай хвалить Господа. Мученику страстотерпчих Христів, спасай Твоїм молитвами тих, що в недолі від усяких напастей визволя. Відганяй душе згубну люту печаль, виблагай же нам благодать і милість, щоб спасаючись Твоїм молитвами радіючи, шанували всі честі Твої подвиги, Юрію славний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Нехай подають праведний приклад людям, говорить Соломон, бо помилуває Христос Бог тих, що бачить праведних, наперед говорячи цього ти навчав, довго терпеливи Юрію, наслідуючи владичне вчення. Ти віддав себе беззаконним требища, омани обплював на мерзенні. За любов Творця ти віддав тіло своє, щоб розсікали його на частини. Вельяр був весь посоромлений, побачивши тебе, довершного вінценогостя, тому перебуваючи в оселях Господа Твого з небесними силами, моли страстотерпче Христів, щоб спастися душам нашим. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З миром прийшли жони з Марією, і не розуміли, як їм виконання. Явилося, що камінь відвалений, і божественний юнак, заспокоївши смуток душ їхніх, промовив воскрес Господь Ісус. Тому сповістіть проповідників, Його учеників, ідіть у Галилею і побачте Його воскреслим з мертвих, як же те дяча і Його Господа. Слава Тобі, що показав нам світло. Слава повіщник, повій на землі мир, людя благоводіння. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланаємось Тобі, славимо Тебе. Благодаримо Тебе ради великої слави Твоєї, Господи, Царю Небесний.
Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе, Господи Боже. Анче Божий, Сине, очі, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми молитви наші, ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас. О, ти єдин святий, ти єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця, амінь. На всякий день благословимо тебе і восхваляємо ім'я твоє повік, і повік віку. Сподоби, Господи, в день цей без гріха хорнитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отців наших, і хвальне прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Господи, милість Твоя на нас, бо ж ми уповали на Тебе. Благословен єси, Господи, навчи нас правосудом Твоїм. Благословен єси, Владико, врозуми нам правосуди Твої. Благословен єси, святий, просвіти нас з правосудами Твоїми. Господи, припишеш, чим був ти нам зроду врід. Я рік, Господи, помилуй мене, і зціли душу мою, бо я згрішив тобі. Господи, до тебе я прибіг, навчи мене творити волю твою, бо ти єси Бог мій. Бо в тебе є жерело життя, у світлі твоєму здримо світло. Продовжи милість твою тим, що знають тебе. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Благообразний знявши пречисте є тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і ароматами в гробі новим покривши положив, а по трьох днях воскрес єси, Господи, даруючи світові віку милість. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням Божества. Коли і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життя давчи, Христе Боже, на славу тобі. Слава
Отцю і Сину, і Святому Духові. Подвигом добре змагався ти, страстотерпче Христові Юріє вірою, і мучителів виявив ти нечастя. І як жертву благосприятливу приністи себе Богові, тому й венець перемоги прийняв ти, і молитвами твоїми святий ти всім подаєш про грішень прощення. Нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Миром досицям жінкам при гробі ставши. Ангел промовляв, миро для мертвих ходиться. Христос ще явився тлінно не підвладним. Премудрість, благослови, благословений Христос, Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру навіки віків. Пресвята Богородице, спаси нас. Світися, світися, нове Єрусалиме, слава Богосподня над тобі воссіяла. Ликуй нині, веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, востанням рождення Твого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого славного великомученика, побідоносця і чудотворця Юрія, якого сьогодні пам'ять торжественно звершуємо, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне. Поклоняємося Його триденному воскресінню.
согласно заспіваймо, веселімся разом днес, Ісуса прославляймо, Він із мертвих воскрес, Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертю, смертю, смерть поправ, смертю, смертю, смерть поправ, Ісус чим во гробі, живот, живот дарував. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертю, смертю, смерть поправ, смертю, смертю, смерть поправ, Ісус чим во гробі, живот, живот дарував. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За мир з висоти спаси душ наших, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан, святий Божий церкові, з'єднання всіх, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим, ходи до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святейшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого святого і за пресвященішого митрополита нашого Кирила Вентія, і за любого єпископа нашого Кир Давида, чесне пресвітерство, Христе діаконство, за весь причетий людей, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За місто це і за кожне місто, країну і за те, що вірують, живуть в них, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За слугу Божого Єрея Романа і блажену пам'ять його, та що проститися всякому прогрішенню його, добровільному і недобровільному, Господи, помолімся.
Господи, помилуй. Щоби не осудно стати йому на страшному суді Христовому і оселити душу його в країні живих, в місті світлому, де всі святі праведні спочивають. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаємо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Воскликніте, Господи, ви вся земля, співайте ж ім'я Його, віддайте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіть Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлещуються Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишніх. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і слава Божий, безсмертний Ти ізволив спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Преснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, і один святої Тройці рівно славими з Отцем і святим, святим Духом спаси нас. Щейше мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо Ти, благий чоловік, любить Бог, єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, радісно заспіваємо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Галилуя. Прийдім,
з похвалами перед обличчя Його, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаймо Тобі, Аллилуйя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаймо Тобі, Аллилуйя. Премудрість прості, прийдіте, поклонімося і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаймо Тобі, Аллилуйя. Благообразний Осип, з древа знявши пречистеє тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і ароматами в гробі новим покривши положив, та по трьох днях воскрес єси, Господи, даруючи світові велику милість. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блестінням Божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні вживали, життя давче Христе Боже, наш слава Тобі. Подвигом добрим змагався ти, страстотерпших Христові Юріє, вірою і мучителів виявив ти нечестя, і як жертву благосприятливу приніс ти себе Богові, тому й венець перемоги прийняв ти, і молитвами твоїми святи, ти всім подаєш прогрішень прощення. Радуватися мироносицям повелів ти, плач про матері Єви втихомирив ти, воскресенням Твоїм, Христе Боже, апостолам же Твоїм проповідувати повелів ти. Спас воскрес із гробу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, вирощений Богом, показався ти благочестя робітником найчеснішим. Снопи чеснот зібрав ти собі, бо ти сіяв у сльозах, у радості жнеш. А пострадавши вірою Христа прийняв ти і молитвами твоїми, святий всім подаєш прогрішень прощення. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Хоч і до гробу зійшов ти безсмертний, та добу зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможе Христе Боже. Жінкам мироносичам звістився, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, пач тим подаєш воскресення.
Отче святий, єси Боже наш, і тобі славу посилаємо, Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість будьмо уважні. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. І благослови насліддя Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя. Насліддя Твоє. Премудрість. Діянь святих апостолів читання. Будьмо уважені. В ті дні цар Ірод підніс руки, щоб заподіяти зло деяким з церкви, убив мечем Якова, брата Йоанна. І побачивши, що це подобається юдеям, він постановив взяти і Петра, а були дні опріснокі. І схопивши його, посадив у темницю і передав чотирьом чвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи попасті вивести його перед людей. І ото Петра стерегли у темниці, а молитва була усильна, яку церква заносила до Бога за нього. А коли Ірод хотів його вивести, Петро спав цієї ночі між двома воїнами, зв'язаний двома залізними оковами. А сторожі перед дверми стерегли темницю. І ось ангел Господній станув, і світло засяяло в храмі, і, штовхнувши Петра в ребра, підвів його, кажучи: «Стань скоро!»
І спали йому з рук залізні окови, а ангел сказав до нього: «Перепоящися і надінь сандали твої». І вчинив так, і сказав йому: «Вдягнися в ризу твою, іди слідом за мною». І вийшовши, ішов слідом за ним, і не знав, що це правда, що вчинив ангел, а думав, що бачить видіння. І пройшовши першу і другу сторожу, прийшли до залізних воріт, що вели в город, які самі собою отворилися їм. І вийшовши вони, пройшли одну вулицю, і зараз відступив ангел від нього. А Петро, прийшовши до себе, мовив: «Нині я направду знаю, що Бог післав свого ангела і вирвав мене з руки Іродової, і він усього очікування народу юдейського». Алілуя, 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 алілуя. Праведник, як фінік розсвіте, як кедр на Ливані виросте. Алілуя, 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 алілуя. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть. Алілуя, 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 алілуя. Премудрий, спрости, вислухами святого Євангелія, мир всім. І духа вітря. Від Івана святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене. Того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, що мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день». Сказав Господь своїм учням: «Це вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, то знайте, що він мене ще перед вами зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б.
але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в їхньому законі, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від отця, дух істини, який від отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Слава тобі, Господи, слава тобі. Якщо світ вас ненавидить, то знайте, що він мене ще перед вами зненавидів. Слова сьогоднішньої Євангелії в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми вчора говорили про важливі риси мученика, про які ми чули в старозавітних читаннях на вечірні, про це, як він свідок і праведник. Сьогодні, коли ми святкуємо, шануємо нашого покровителя, покровителя нашої парафії, святого Юрія, церква представляє нам, особливо у життєписі святого Юрія, також два важливі загальні риси мученика, але їх прекрасно видно у житті святого Юрія. Це мужність і вірність. Мужність святого Юрія бачимо у тому, що ще як молодий воїн чи військовий, він визнавав Ісуса Христа перед людьми, перед імператором, перед іншими військовими, свідомі того, що буде страшна кара за це, що чекають на нього страшні муки, терпіння, тортури і тому подібне. І ще як перейшов перші ті жорстокі муки, став, можливо, навіть сміливішим, відважнішим, бо знав, хоч знав, що ще інші гірші муки чекають на нього. Але все рівно відважно сповідував Ісуса Христа, визнавав Його своїм Богом і Спасителем перед усіма людьми. Вірність святого Юрія видно справді, як це випливає з тієї відважності і справді навіть неможливо без такої відваги. Бо попри всі ці муки, терпіння, тортури, святий Юрій, цей молодий воїн, залишається вірним Христові. Цілий час, навіть як б'ють його, як мучать, все, що роблять йому, навіть тоді він говорить про велич Божу, говорить справді про добру новину, про Євангеліє перед іншими. І навіть
говорять перед усіма, перед імператором, що ці їхні римські боги, навіть неправдиві боги, а навіть і дияволи, що треба їх знищити і треба визнавати єдиного правдивого Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Ми можемо казати, що наш покровитель, святий Юрій, нас закликає до мужності і вірності. Але сьогодні, браті і сестри, я вам пропоную таку думку, що особливо сьогодні, не тільки тому, що це праздник цього великого святого, але тому, що ми живемо в таких обставинах, що сьогодні особливо святий великий, святий славний великомученик, великомученик, побідоносець і чудотворець Юрій закликає нас до мужності і вірності. Нас не мучать ніякі там імператор чи вояки і так далі. Але тепер дуже нас мучать страх і небезпека, непевненість і тому подібне. Але ми віримо у небесне заступництво нашого покровителя святого Юрія. І ми знаємо, як дивимося на його ікону, завжди там зображено, як він убиває змія, дракона. І можна це зрозуміти в різні способи, але не найменше з тих способів це зрозуміти змія символічно. Сьогодні нас загрожує цей великий змій, небезпека, страх, напевненість і так далі. І святий Юрій сьогодні нам нагадує, що силою його заступництва ми зможемо перемогти навіть такого змія чи таких зміїв великих. Якщо ми у нас буде відвага, якщо ми попри всі ці страхіття лишаємося вірними Христові, виконуємо завжди Його заповіді, незважаючи на думки, слова інших людей, бо так мають робити всі вірні слуги Христові, точно за прикладом покровителя нашої парафії, святого Юрія Переможця. Ось сьогодні святкуємо того святого, святкуємо справді його заступництво, віримо, що святий Юрій завжди опікується нашою парафіальною спільнотою і завжди готовий, так ми говорили вчора, возносити наші прохання, особливо сьогоднішні наші прохання до Господа Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовимо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось, Ти вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось, Ти вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кирила Лаврентія і за боголюбивого єпископа Кир Давида,
за те, що служать і послужилися тому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх Христі, братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережені народи, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог припинив розширення нової хвороби по цілому світі, зіслав свою цілющу силу на терплячих від неї та заспокоїв журбу народів світу. Господи, скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за те, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Тільки вірніший чимирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Михерове, Михерове, Милтайно, Херове, Милтайно, Amen.
всяко нині, нині житейську, всяко нині, нині житейську, Святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кирила Врентія і боголюбивого єпископа нашого Кир Давида, увесь священичий діаконський монаший чин, богомережний народ наш, правління і все військо, благородник і повсякчас згадуваник, доброчинці святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя. Помни молитву нашу, Господи мій. Господи, помилуй. За принесені чесні дари, Господи, мій, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, і ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим, от до нього, Господи, мій, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, мій, помолімся. Господи, помилуй. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенні єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир всім. І духові Твоєму. Возлюбімо один одного, щоб одинодумно визнавати Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну. Двері, двері премудрості, будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками. Світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він це для нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пілата і страждав і був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення вміли носити. Милість миру жертву хвалі,
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. І з Духом Твоїм. Вгору піднесім серця. Піднесли до Господа. Благодарім Господа. Знаємо, явні і неявні. Дякуємо тобі за цю службу, яку ти з рук наших зволо прийняти. Хоч і стоять перед тобою тисячі архангелів, і десятки тисяч ангелів, херовими і серафими, шостокрилі і багатоокі, що високо розчиляють пернаті. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Свят, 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 Господь Саваот, помне небо, небо і земля, слави Твоє є, святий єси і пресвятий і величеслав, щоб усякий довірює в нього не загинув, може ти нічник, і прийшовши і спомнивши весь задум, що до нас прийшли від Бога Адама, а радше він сам себе видав за життя. Кинув хліб у святі свої причастні непорочні руки, воздав хвалу і поблагословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть іще це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому прийми, сповнаючи цю спасенну заповідь, і все, що ради нас ламався хрест, і передав воскресіння, славу воскресіння, праворуч сидіння, другі основні гріхи. Амінь. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Тебе оспівуємо, тебе благодаримо. Зійшли Духа Твого Святого в нас, ці дари, що перед нами, і сотворив то хліб цей чесним тілом Христа, а теж у чаші цій чесної крові Христа, перетворивши Духом Твоїм Святим. І молимось тобі, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, євангелистів, мучників, ісповідників, посників і за всяку праведну душу, що вірі спочила. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богу і преснодіву Марію. Радуйся, твій син воскрес тридневний з гробу, і мертвих посвітив.
веселітеся, світися, світися, Новий Єрусалиме, слава Господня на тобі воссіяла. Раді нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, востанням рождення Твого. Перший помине Господи, святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Лаврентія і боголюбивого єпископа нашого Кир Давида, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілий чесний, здоровий, доволітно і правильно навчали слово Твоєї істини. І всіх, і все. І дай нам єдиними устами і єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Ті святих пом'янувши ще і ще мирі Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За предложені і освячені чесні дари Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний духовний свіжертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать. І дар Святого Духа помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Я всього досконало, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тілес наших, у Господа просім. Подай, Господи. Прощення і і прорішень наших у Господа просім. Подай, Господи. Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу у Господа просім. Подай, Господи. Остали час життя нашу у мирі покаянні скінчити у Господа просім. Подай, Господи. Християнської кончини життя нашого безболізної, безоганної, мирної і доброго двіту на страшному суді Христовому просім. Подай, Господи! Єдність, віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи! І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога, Отця, і мовити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо
Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир всім. І Духові Твоєму. Голови ваші перед Господом сині. Щедротами чоловіколюб'єм, єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Будьмо уважні, святе святим. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Тіло Христове смертного споживіть, пам'ять вічну буде праведник, злих слухів не убоїться. Алілуя, алілуя, вірю, Господи, і сповідую. Це воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасником прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Помини мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суді, не на осудження, буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на стілення душі і тіла. Милостиві будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої і помили мене. Без числа нарішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і вірою приступіть. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував. Мій Ісусе, я вірю, що Ти присутній у цих святих дарах. Люблю Тебе над усе, і моя душа тужить за Тобою. Не можу зараз Тебе прийняти в Євхаристії, тому хоча б духовно прийди до мого серця. Запрошую Тебе, відчиняю навстіж двері мого серця, згадуючи Твої слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я вийду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Я весь єднаюся з Тобою, Ісусе, моє найвище добро
і моя солодка любове. Торкнись мого серця і запали його, щоб воно завжди палило любов'ю до тебе. Амінь. Спаси Боже людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смерті, о, смерть попра, смерті, о, смерть попра. Що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смерті, о, смерть попро, смерті, о, смерть попро, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував. Прости прийнявши божественних, святих, причистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День увесь досконалий, святий, мирний, безрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. В мирі вийді. В імені Господнім. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї і охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу і Твоєму даруй церквам Твоїм, іереям, Богом, мережному, народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добродавання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя благословення Господні на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що провав життя, дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, і святого славного великомученика, побідоносця, чудотворця Юрія, якого сьогодні пам'ять торжественно звершуємо, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Нас мало є в церкві сьогодні у цей праздник. Хочу подякувати отцям, які співслужили, співакам, очевидно, і пані Моніці, яка керує камерою. Це дуже допомагає, щоб всі здалека на відстані могли дивитися через онлайн-трансляцію. Хочу всім нагадати, що нині вечір о 7 годині буде Маївка. Будемо співати молебен до Богородиці, звичайний молебен, без тої посвяти, що ми мали в п'ятницю. Хочу також поділитися доброю новиною, може малою доброю новиною. Вчора ми дістали повідомлення від Преосвященого Давида, що він полегшує трошки ті заборони, які ми мали щодо відкривання церкви. І тепер знову буде можливо відкривати церкву на півгодини, годину, щоб люди приходили приватно на самоті молитися. То ще неможливо, щоб всі приходили на службу, ще не дійшли до того, але це хоч один крок назад до нормальної ситуації. І молимося, щоб це все зупинилося, як то є тепер, щоб ми всі могли разом, очевидно, прославляти Господа в храмі. І для мене це цікаво, що ми дістали це повідомлення напередодні свята Юрія Великомученика, бо я не можу бачити його заступництва, що якось святий Юрій сьогодні закликає нас також, щоб відвідувати храм по можливості, щоб приватно помолитися там, де Христос найбільш присутній у святих таїнствах у храмі. Так що це буде можливо. Або перед, або після кожної відправи буде якийсь час, півгодини чи годину, так як ми мали, може, десь місяць тому, буде можливість, щоб буде відкрита церква. Хто хоче, може приходити і може собі помолитися тут у церкві.
заохочую всіх хоч в якийсь малий спосіб святкувати нинішній цей наш праздник, щоб помолитися за всіх наших парафіян сьогодні особливо. І бажаю всім гарної середи. Христос Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радість неба ся являє, Пасха красна днес вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині. Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.